Шановні колеги, вітаю. До вашої уваги брифінг прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та прем'єр-міністра Республіки Польща Матеуша Моровецького за результатами зустрічі. Слово прем'єр-міністру України. Доброго дня. Шановний пане голово Ради міністрів Республіки Польща, сьогодні ми провели дійсно плідні, надзвичайно насичені переговори. Я вдячний моєму польському колезі за те, що він прийняв запрошення і відвідав Україну в цей непростий для нашої держави час. Dzień dobry, szanowni państwo. Dzień dobry, szanowny panie prezesie Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej. Dzisiaj przeprowadziliśmy naprawdę bardzo owocne negocjacje z prezesem Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej, panem Mateuszem Morawieckim. Bardzo wdzięczny jestem mojemu polskiemu koledze za to, że przyjął moje zaproszenie i złożył wizytę w Ukrainę w tym tak trudnym dla naszego kraju czasie. Ми надзвичайно цінуємо вагому підтримку дружньої Польщі. Вона є значною мірою результатом інтенсивного діалогу і результативної взаємодії президентів Володимира Зеленського та Анджея Дуди. Bardzo wysoko cenimy znaczące wsparcie Polski, naszego przyjaciela. Ona w znacznym stopniu jest wynikiem intensywnego dialogu oraz w skutecznej współpracy prezydentów Володимира Зеленського i Анджея Дуди. Хотів би також відзначити особисту позицію голови Ради міністрів Польщі щодо солідарності з Україною. Важливим для України є, шановний колего, ваші слова про те, що ми, Польща, стоїмо на боці української свободи, демократії, безпеки та права українців суверенно вирішувати долю свого народу. Chciałbym вам теж особливо підкреслити поставу особисту президента Ради міністрів Рєспубліки Польська в справі солідарності з Україною. Ważne, bardzo ważne dla Ukrainy, szanowny kolego, pana słowa o tym, iż my, Polska, stoimy po stronie ukraińskiej swobody, demokracji, bezpieczeństwa oraz prawa Ukraińców do podjęcia suwerennych decyzji dotyczących losu swojego narodu. Важливим сьогоднішня позиція міжнародної спільноти «Нічого про Україну без України» стала можливою значною мірою дякуючи польським друзям. І це надзвичайно важливо. Dzisiejsza nasza pozycja w wspólnoty międzynarodowej w nic o Ukrainie bez Ukrainy stała się możliwa i zawdzięczamy ją w znaczącym stopniu naszym polskim przyjaciołom. Вагомість нашого партнерства підтверджується і допомогою, яку надає Україні Польща, зокрема минулого року в боротьбі з пандемією. Сьогодні ми тісно співпрацюємо в умовах триваючої російської агресії, і практична допомога Польщі посилить нашу готовність ефективно протидіяти Росії. Теж дуже важливе значення нашого партнерства підтверджується також допомогою, якої уділа Польща Україні. Зважаючи в зашлим року була то значна допомога звальчанню пандемії. Dzisiaj my bardzo ściśle współpracujemy w warunkach trwającej agresji rosyjskiej i praktyczna pomoc Polski wzmocni naszą gotowość skutecznego przeciwdziałania Rosji. Польща рішуче підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, сприяє реалізації курсу України до Європейського Союзу, до НАТО, підтримує в рамках Альянсу політику відкритих дверей. Polska zdecydowanie popiera suwerenność oraz niepodzielność terytorialną Ukrainy. Popiera też kurs ukraiński do członkostwa w Unii Europejskiej i w Sojuszu Północnoatlantyckim. Popiera też w ramach Sojuszu politykę otwartych drzwi. Збройні сили України взаємодіють з польськими і литовськими військовими в складі Литпол Укрбригу, наближаючись до стандартів НАТО. І впевнений, що найближчим часом ми зможемо анонсувати подальше поглиблення такої співпраці. Ми також торкалися цієї тематики з паном прем'єром. Сили Збройні України діяли спільно з відділами польськими і литовськими в складі єдностки Литпол Укрбриг. Zbliżają się do realizacji standardów
Союзу Północnoatlantyckiego. Jestem przekonany, że w najbliższym czasie będziemy mogli ogłosić dalsze pogłębienie takiej współpracy i o tym też mówiliśmy na dzisiejszych, w trakcie dzisiejszych negocjacji. При вирішенні питань, пов'язаних з російською агресією, ми також розраховуємо на співпрацю з Польщею під час її головування в ОБСЄ в 22-му році. В розстрігненню дренчонцих квестій, справ, зв'язаних з агресією російською, теж лічимо на співпрацю з Польською в тракті її президенції в ОБВЄ в 2022 році. Окремо хотів би подякувати пану Моравецькому за запрошення до участі у засіданні глав урядів країн Люблінського трикутника, яке має відбутись в Варшаві 14 березня цього року. Також сподіваюся, що найближчим часом нам вдасться офіційно започаткувати новий регіональний формат співпраці Україна-Польща-Велика Британія. В умовах триваючої російської агресії нам варто підписати тристоронній документ про співробітництво з посилення регіональної безпеки. Особливо теж хотів подякувати пану Моравецькому за запрошення до взяття удялу в посіданнях президентів рządów państw Trójkąta Lubelskiego, które ma odbyć się w Warszawie w dniu 14 marca. Także mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda się nam oficjalnie zacząć realizację nowego formatu regionalnego współpracy w Ukraina, Polska, Wielka Brytania. W warunkach trwającej agresji rosyjskiej warto też podpisać trójstronny dokument o współpracy ze wzmocnienia bezpieczeństwa regionalnego. Шановні пані і панове, питання енергетичної безпеки традиційно перебуває серед пріоритетів нашого двостороннього співробітництва. Йдеться про важливий елемент національної безпеки наших країн. Ми обговорили шляхи поглибленої співпраці на енергетичному напрямі, зокрема, двосторонню взаємодію, яку ми будемо зосереджувати на подальшій протидії реалізації геополітичного проєкту «Північний потік-2». Також ми бачимо перспективним зберігання природного газу польськими компаніями, європейськими компаніями в підземних сховищах газу України, а також створення технічних можливостей для імпорту газу з території Польщі, зокрема з LNG-терміналу, які розташовані на території Польщі. Zagadnienie bezpieczeństwa energetycznego tradycyjnie jest jednym z priorytetowych w naszej współpracy bilateralnej. Chodzi o to, że to jest bardzo ważny element narodowego bezpieczeństwa naszych krajów. Omawialiśmy kierunki pogłębionej współpracy w kierunku energetycznym. Zwłaszcza byłaby to dwustronna współpraca, która byłaby skupiona na dalszej realizacji projektu geopolitycznego Nord Stream 2. Одним з незмінних двосторонніх пріоритетів має залишатись реалізація інфраструктурних проєктів, зокрема в галузі залізничного транспорту та дорожнього сектору, серед них інтеграція автодорожньої інфраструктури України з транспортними коридорами Європейського Союзу. Але я також попрошу вас перекласти про LNG-термінал. Нашим перспективом є також приховування газу через фірми польські в магазинах для приховування газу в Україні, а також створення можливості технічних для імпорту газу з теренів Польщі, зwłaszcza з польського терміналу LNG. Jednym z niezmiennych dwustronnych priorytetów powinna pozostawać też realizacja projektów infrastrukturalnych, zwłaszcza w zakresie w sektorze kolejowym i drogowym. Wśród nich integracja infrastruktury drogowej Ukrainy z korytarzami transportowymi Unii Europejskiej. За ініціативи президентів України та Польщі ми розпочали діалог про поєднання швидкісною залізницею Варшави та Києва, а також розпочали реконструкцію, модернізацію, технічне переоснащення 5 пунктів пропуску на українсько-польському кордоні, зокрема 3 пунктів пропуску за кошти польського кредиту. Подążając за ініціативою президентів України і Польщі, зачалишми теж діалог о
połączeniu kolejowym Kijowa i Warszawy linią wysokoprędkościową, a także zaczęliśmy rekonstrukcję, modernizację oraz techniczne usprawnienie 5 działających punktów kontroli na granicy polsko-ukraińskiej, zwłaszcza 3 dofinansowanych z kredytu Polski. My також обговорили ще один перспективний напрямок співпраці – розбудову нових пунктів пропуску, що є однією з флагманських ініціатив програми Східного партнерства ЄС для України. І, зокрема, мета цих ініціатив – залучити понад 6 мільярдів євро інвестицій. Впевнений, Польща активно долучиться до реалізації таких проєктів. Dzisiaj mówiliśmy też jeden bardzo ważny kierunek współpracy, budowę nowych punktów kontroli na granicy. To jest jedna z ważnych inicjatyw Unii Europejskiej dla Ukrainy. Celem tych inicjatyw jest przyciągnięcie ponad 6 miliardów inwestycji euro. Jestem przekonany, Polska bardzo aktywnie dołączy do udziału w tych projektach. Ми також зацікавлені в започаткуванні переговорів про підготовку до про укладення угоди про лібералізацію міжнародних транзитних вантажних перевезень Україна-ЄС. Україна і польська сторона вчора домовились про суттєве збільшення кількості дозволів на здійснення міжнародних вантажних перевезень і також домовились про термінове скасування технічних обмежень на транзит вантажних вагонів території України до Польщі залізничним сполученням. На рівні міністрів такі домовленості досягнуті, я переконаний, вони будуть допрацьовані найближчий тиждень. Także jesteśmy zainteresowani w rozpoczęciu negocjacji na temat przygotowania do zawarcia porozumienia o liberalizacji międzynarodowego transportu towarowego na linii Ukraina-Unia Europejska. Ukraina, strony polska i ukraińska wczoraj zawarły porozumienie o istotnym zwiększeniu ilości zezwoleń wydanych na międzynarodowy transport towarowy, a także zniesienia ograniczeń na tranzyt transportu towarowego, wagonów towarowych poprzez Ukrainę do Polski drogą kolejową. Nasze переговори сьогодні засвідчили бажання і готовність спільно втілювати амбітні завдання задля мирних, квітучих наших країн, України та Польщі. Ще раз дякую пану Матеушу Моровецькому за підтримку, за співпрацю, яку ми маємо в вашій особі, в особі Республіки Польща в цілому. Запрошую, пане прем'єре, вас до слова після перекладу. Наші негоціації дали свідоцтво хенчі і готовості wspólnej realizacji ambitnych celów dla pokoju i rozwoju Ukrainy i Polski dzisiaj i jutro. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję panu Mateuszowi Morawieckiemu za wsparcie i za współpracę, którą my mamy w pana osobie i którą demonstruje Polska w całości. Zapraszam serdecznie do zabrania głosu. Dziękuję. Szanowny panie premierze, szanowni państwo, jestem tutaj dzisiaj w Kijowie po to, żeby właśnie zamanifestować jedność Polski z państwem ukraińskim w obliczu ryzyk, w obliczu niebezpieczeństw, o których wszyscy wiemy. Szanowny panie premier ministrze, szanowni panie, panowie, ja сьогодні тут w Kijowie z wami, щоб демонструвати польську підтримку в контексті цих ризик, небезпек, про які ми всі знаємо. To jest moment, w obliczu którego cała Europa i cały świat zachodni muszą się zjednoczyć na rzecz suwerenności, niepodległości i nienaruszalności terytorialnej Ukrainy. Wiemy doskonale, że właśnie te wartości stanowią też nie tylko ukraińskiej racji stanu, ale także i europejskiej, w tym także i polskiej. Вся Європа, ми всі, весь світ повинен сьогодні об'єднатися навколо цінностей, таких як суверенітет,
незалежність, непорушність кордонів. Ми знаємо, що ці цінності не лише українськими, але європейськими і світовими. Суверенна Україна, демократичне państwo українське є в інтересі цілої Європи і zastanówmy się, jak ktoś ma jakieś wątpliwości co do tego, jaka mogłaby być alternatywa. I wtedy warto popatrzeć na Białoruś, warto zobaczyć, co tam się dzieje i w którym kierunku idzie reżim białoruski. Suwerenna, demokratyczna Ukraina jest w interesie całej Europy, a jaka by mogła być alternatywa, możemy podziwić się na Białoruś. 27 stycznia Sejm Polski przyjął uchwałę, która w jednoznaczny sposób wspiera bezpieczeństwo, integralność terytorialną i niepodległość Ukrainy. 27 stycznia polski Sejm przyjął uchwałę, jaka jednoznacznie podtrzymuje bezpieczeństwo, terytorialną cielisność i nieporuszność kordonów Ukrainy. Dlatego stoimy dzisiaj ramię w ramię z państwem ukraińskim po to, żeby pomóc, żeby dopomóc w obronie tego dopomogти їй захистити себе перед загрозою, яка йде від північного сусіда. Nasza część Europy, Polska, Ukraina nie doświadcza trzęsień ziemi ani wybuchu wulkanów, ale cóż z tego, skoro mieszkając w takiej bliskości do Rosji mamy poczucie życia u podnóża wulkanu. Nasza частина Європи не переживає землетрусів, вибухів вулканів, але що з того? Живучи близько такого сусіда, як Росія, ми маємо враження, що живемо біля вулкану. І dlatego zdajemy sobie sprawę, jak mało kto w Europie, jaką wartość ma bezpieczeństwo, jaką wagę mają sojusze, wsparcie sąsiadów w sytuacji zagrożenia. I tego wsparcia chcemy udzielić państwu ukraińskiemu. I tomu, jak ніхто w Європі, ми розуміємо, якою цінністю є безпека, якою цінністю є союзи, співпраця в питаннях безпеки. І такої підтримки саме в цьому плані ми хочемо надавати Україні. O tą pomoc zabiegamy w państwach Unii Europejskiej, w całej Unii Europejskiej, w państwach NATO, ale także i my, Polska, jesteśmy gotowi do udzielenia wsparcia zarówno w tematach, o których wspominał pan premier, w tematach gazowych, jak również związanych z obronnością i z wsparciem stabilności gospodarczej Ukrainy, a także jesteśmy gotowi przekazać pomoc humanitarną, co już zresztą czynimy. My pro taką dopomogę dla Ukrainy klopoczymy się w Europejskim Sojuszu, w krajach NATO, ale Polska sama także gotowa nadawać Ukrainie w miarę naszych możliwości dopomogę Ukrainie w pytaniach w gazowej sferze, w pytaniach obronozdatności krajowej, стабілізації економіки, але також в гуманітарних питаннях, що, до речі, вже робимо. По колеї в кілька зданнях о кожній з тих родзаїв помоці зараз chciałbym powiedzieć. Тепер кілька слів про кожну з цих видів допомоги я хочу сказати. По-перше, помоць в закресі спренту військового до оборони України перед потенціальною, oby ona nie nastąpiła, ale potencjalną agresją ze strony Rosji. Po pierwsze, dopomoga u wojskowemu obladnani, wojskowej technicy w pytaniach możliwego, щоб таке не сталося, але можливої атаки агресії Росії проти України. Jesteśmy gotowi, tak jak przed chwilą rozmawialiśmy o tym, przekazać Ukrainie kilkadziesiąt tysięcy sztuk pocisków i amunicji artyleryjskiej, zestawy pocisków przeciwlotniczych, Grom, ale także lekkie moździerze oraz drony rozpoznawcze i innego rodzaju broń o charakterze obronnym. My gotowi
передати Україні кількадесят тисяч снарядів артилерійських і патронів, але також протиповітряні снаряди типу «Гром», також легкі міномети, а також дрони. І, очевидно, Крим, обводи Донецькі, Луганські są zgodnie z prawem międzynarodowym częścią України і не zmieni tego російська окупація. Крим, звичайно, Крим і частина Донецької і Луганської області – це території України і не змінить цього окупація. Państwo українське, społeczeństwo українське вибрало курс в керунку Заходу і кожне суверенне państwo повинно móc we własnym zakresie wybierać kierunki swojego rozwoju. Nie powinno tutaj być miejsca na bliską zagranicę czy na strefy wpływów, które Rosja chce poszerzać. Ukraińska держава, суспільство українське вибрало курс на європейську інтеграцію і кожна держава повинна вибирати сама пріоритети у міжнародній політиці. Не повинно бути чогось такого, як близький закордон чи зони впливу. І dlatego kolejnym kierunkiem ataku ze strony Rosji są różnego rodzaju zagrożenia hybrydowe, o których szeroko rozmawialiśmy, a także na polu energetycznym, w szczególności dostawy gazu czy węgla. І тому наступним черговим напрямком атаки у Росії є гібридні всякого роду загрози, про які ми говорили, а також атаки в енергетичній сфері, які ми також з паном прем'єр-міністром детально обговорили, питання газу, вугілля. Польща już przekazuje газ і підписала умови з Україною о przekazywaniu газу, а więc з kierunku zachodniego на wschód, але rozmawialiśmy z panem premierem o poszerzeniu przepustowości w jak najszybszym możliwym czasie, budowie gazociągu, który by był w stanie tłoczyć duże wolumeny gazu w niedalekiej przyszłości. Polska вже допомагає Україні з газом, передаючи цей газ з заходу на схід, але ми говорили з паном прем'єр-міністром про можливість збільшення потужностей передачі саме газу з заходу на схід. Для того потрібно виконати певні інвестиції, які ми маємо намір реалізувати. І в тим контексті, в тим szczególnym часі того загроження геополітичного, треба powiedzieć bardzo głośno. Nord Stream 2 stanowi potężne zagrożenie dla pokoju w całej Europie. Apelujemy wspólnie do Niemców, aby nie otwierali tego gazociągu, ponieważ poprzez otwarcie gazociągu zwiększa się możliwości szantażu i prowadzenia wojny ze strony Rosji. W tym geopolityczną zagrożeniu jest Nord Stream 2. Про це ми говорили з паном прем'єр-міністром. І спільно це є потужна загроза для безпеки нашої частини Європи. У зв'язку з тим ми апелюємо спільно з паном прем'єр-міністром до Німеччини, щоб вони не запускали цього газопроводу, бо він стане елементом шантажу Європи з боку Росії. Drodzy nasi partnerzy niemieccy, nie można jedną ręką podpisywać się pod wyrazami solidarności z Ukrainą w obecnym stanie, a drugą ręką certyfikować Nord Stream 2. To ze sobą po prostu nie współgra. Drodzy nasi partnery, nie można z jednego boku висловлювати солідарність з Україною, а одною рукою висловлювати таку солідарність, а другою рукою підписувати сертифікаційні документи Nord Stream 2. Це не личить. Урухамляючи Nord Stream 2, Берлін набіє пістолет Путінові, яким потім він може шантажувати так направду цілу Європу. Започатковуючи діяльність Nord Stream 2, Берлін дає снаряди у зброю
Путіна, якою він потім може шантажувати Європу. І врешті широко розуміяна помоць господарча, о której trochę mówił pan premier, nie będę tego zatem powtarzał, współpraca w zakresie rozwoju infrastruktury, ale także dyskutowaliśmy o instrumentach stabilizacji finansowej w tym szczególnym czasie dla państwa ukraińskiego. I zresztą ekonomiczne współpracownictwo, ekonomiczna dopomoga. Pan premier ministr poruszył, że tu pytania infrastruktury, my pro to також говорили і на це відкриті. А więc, шановні państwo, panie premierze, jesteśmy po stronie jedności, integralności państwa ukraińskiego, ale nie tylko słowami wyrażamy naszą solidarność, ale także czynem. Отже, ми, пане прем'єр-міністре, по боці єдності, цілісності, інтегральності української держави і робимо це не лише словами, але також ділами. Szeroko zakrojona pomoc w zakresie różnego rodzaju broni o charakterze defensywnym, obronnym, do obrony Ukrainy to jedno, gaz i polityka energetyczna to drugie, wreszcie polityka gospodarcza i pomoc humanitarna to trzecia sfera, gdzie pomagamy państwu ukraińskiemu. Dopomoga u nadani оборонної і дефенсивної зброї – це одне, газ і енергетична політика – це друге, гуманітарні питання – це третя сфера. Mam głęboką nadzieję, że to zagrożenie minie, ale trzeba oczywiście szykować się na trudne scenariusze z nadzieją, że one nie nastąpią. I tego oczywiście życzę panu premierowi, panu prezydentowi, państwu ukraińskiemu, bo to bardzo ważne nie tylko dla naszego wschodniego sąsiada, ale dla całego regionu i dla całej Europy. Треба сподіватися, що найгірше не стане, але треба також готуватися на найскладніші сценарії. Причому бажаю того, щоб таке не сталося пану прем'єр-міністрові, пану президентові, українському народові і всій Європі. Дякую. Переходимо до запитань. Маємо обмежений час. Будь ласка, Українське радіо. Давайте я розпочну і там першу частину питання відповім і далі передам слово колезі. Отже, Республіка Польща дійсно надає сьогодні Україні величезну підтримку і політично, дипломатично, і також гуманітарно. Тобто це мова йде не про зброю, а про дійсно гуманітарні вантажі і медичного характеру, і спеціального характеру для Збройних сил. І окрема підтримка, про яку ми сьогодні говорили, це надання зброї для захисту, зокрема спеціальної зброї, окрім набоїв для артилерії, також спеціальної зброї, яка допоможе підвищити обороноздатність нашої держави. Ми сьогодні говоримо, що Україна не хоче війни, але ми готуємося до можливої ескалації агресії, відповідно отримуємо від наших партнерів зброю для оборони і захисту нашої держави. Хочу вас запевнити, що сьогодні Україна має як ніколи сильну армію. Завдяки нашим партнерам і Польщі, зокрема, ми посилюємо забезпечення відповідними боєприпасами, а також сучасними зразками оборонної зброї.
І це дійсно підтримує нашу державу, і це дійсно є одним з найважливіших аргументів при прийнятті рішення агресором рухатись вперед чи не рухатись вперед. Тому, власне, сьогодні така партнерська підтримка від всіх наших партнерів дуже важлива, але Польща традиційно є нашим сусідом, нашим одним з ключових партнерів в торгово-економічній сфері, і також перед лицем загроз Польща завжди стає ще й партнером, який підтримує Україну в нашій безпековій сфері. Тому вдячний польському колезі, вдячний польському народу за ту допомогу, яка сьогодні надається на всіх, у всіх сферах і на всіх напрямках. Дякую. Друге питання до пана прем'єра. Який інтерес ма Польща ве вспіранню України і яку ролю в тим контексті може одіграти союз Великої Британії, Польщі і України? Ja myślę, że słowo interes może być tutaj opacznie zrozumiane, ponieważ przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest tą absolutnie podstawową wartością, od której wszystko można dopiero rozpocząć, to znaczy normalne życie gospodarcze, handel międzynarodowy i coraz bogatsze życie społeczno-kulturalne. Dopiero wtedy możemy rzeczywiście rozwijać się normalnie, więc walka o bezpieczeństwo w regionie jest naszą wspólną sprawą. Jest sprawą całej Unii Europejskiej również, ponieważ destabilizacja wschodniej flanki NATO, wschodniej flanki Unii Europejskiej, co widzieliśmy, mogło mieć miejsce na granicy polsko-białoruskiej, ale tam stawiliśmy odpór temu atakowi hybrydowemu, na pewno nie służy normalnemu rozwojowi. I w tym też kontekście należy patrzeć na format rozwijany najpierw przez naszych ministrów spraw zagranicznych w ostatnich miesiącach, gdzie Wielka Brytania jest jednym z filarów NATO. Jednocześnie Wielka Brytania opuściła Unię Europejską. Dla nas, dla Polski, Wielka Brytania jest jednym z głównych naszych partnerów handlowych, partnerów, z którymi bardzo, bardzo blisko współpracujemy. Często kontaktuję się z premierem Wielkiej Brytanii w różnych sprawach i w tym kontekście ministrowie spraw zagranicznych pracują nad ewentualnym formatem, który mógłby przybliżyć współpracę na wielu polach pomiędzy Polską, Ukrainą i Wielką Brytanią. Wielka Brytania też zdaje sobie sprawę doskonale z tak zwanych długich ramion Moskwy. Doświadczyli tego chociażby niedawno podczas ataku na Skripala w Salisbury, ale i wcześniej wiemy doskonale, jak rosyjskie służby specjalne działały na terytorium Wielkiej Brytanii. Rząd brytyjski zdaje sobie z tego sprawę i jest więcej niż zainteresowany w stabilizacji sytuacji na wschodniej flance NATO. Osnowną cennością, taką absolutną wartością jest zwyczajna bezpieka. Bezpieka w regionie. Bez jej bezpieki, bezpieka zawdzięki bezpieczeństwu może rozwijać się ekonomiczne życie, torgiewla, także kultura. Odże my wszyscy w tym regionie tym zaciekawieni. I same taka współpraca jest borotboju za bezpieką w regionie. Ми самі досвідчили дестабілізації на східному фланзі НАТО, а у зв'язку з тим, в цьому контексті цей формат, який почало формувати Міністерство закордонних справ Великобританії, Польщі, пов'язаний саме з цими трьома державами, є дуже важливий. Ми з Польщею, з Великобританією маємо Великобританія важлива, оскільки з одного боку вона є основною державою НАТО, зараз вона є поза Європейським Союзом, і вона для нас також основний торговельний партнер. Я дуже часто контактуюся зі своїм британським колегою, також наші міністри співпрацюють заради цього формату. А Великобританія сама досвідчила, що таке довгі
руки Росії, і це було пов'язане зі Скрипалем у Солсбері. Отже, Британія також розуміє, що таке російські спецслужби, які діють за кордоном. У зв'язку з цим саме цей формат є корисний. Дякую. Будь ласка, запитання від польських ЗМІ одне. Ja wspomniałem o tym w kontekście komentarza dotyczącego Nord Stream 2, czyli gazociągu łączącego Rosję z Niemcami, że ten gazociąg jest bardzo niebezpiecznym instrumentem, można powiedzieć pistoletem przekazywanym przez Niemcy w ręce Putina. A cała polityka klimatyczna, jak dzisiaj coraz to bardziej wyraziście widzimy, również niestety zmierza do tego, aby uzależniać się bardziej, przynajmniej w najbliższych 5-10 latach od Rosji, a 5-10 lat w polityce międzynarodowej to wieczność. Bardzo dużo się może zdarzyć, wszystko się może zdarzyć. Dlatego raz jeszcze apeluję do naszych niemieckich partnerów, aby przejrzeli na oczy, aby dojrzeli te ogromne ryzyka, które wyłaniają się na horyzoncie i żeby zrobili wszystko, aby uchronić Europę, tę część Europy i myślę też zwiększyć swoje własne bezpieczeństwo, bo apetyty neoimperialne ze strony Rosji mogą być naprawdę trudne do zaspokojenia. Wiemy, jak działają imperia. I dlatego tylko zdecydowana postawa, przyjazna, bo wszyscy chcą żyć w przyjaźni z Rosją. Wszyscy chcemy żyć w przyjaźni z Rosją. Przyjazna, ale zdecydowana w obliczu potencjalnej agresji może właśnie takiego potencjalnego agresora odstraszyć. Ja про це згадав в контексті Nord Stream 2, що це є дуже небезпечний інструмент в руках Росії. По суті, Росія таким чином передає, тобто Німеччина таким чином передає пістолет до рук Путіна. Другим таким елементом є німецька політика кліматична, яка також на 5-10 років дає переваги і штовхає Німеччину в руки обійми Росії. І тому я в цьому апелюю до наших німецьких партнерів, аби вони зрозуміли оці ризики, які малюються на обрії, і щоб вони зрозуміли це, бо це також таким чином вони подбають про свою безпеку. Неоімперіальні апетити Росії дуже відомі. Ми, звичайно, хочемо бути дружньо жити з Росією, але все-таки ми маємо враховувати ці всі небезпеки, які з цим пов'язані. В свою чергу я додам. Також, маючи сьогодні вже 8 років агресію з боку Росії, маючи частину окупованих територій, Криму, Донбасу, маючи майже щодня гібридні атаки у вигляді кібератак, у вигляді внутрішньої дестабілізації, у вигляді економічної дестабілізації, яку ми маємо сьогодні, звичайно, ми очікуємо
в цих умовах, особливо в умовах підвищення ескалації, можливо, скажімо, розвитку агресії, яку ми маємо вже 8 років проти України, ми очікуємо відповідального ставлення від наших німецьких партнерів, зокрема. Звичайно, ми не очікуємо обміну безпекових питань на економічні питання, тому що це різні речі, і Україна завжди заявляла, я заявляю це, ми вважаємо «Північний потік-2» гібридною енергетичною зброєю Росії, і, звичайно, закликаємо цивілізований світ, закликаємо наших німецьких партнерів всіляко вживати всіх заходів для того, щоб не допустити використання цієї гібридної зброї проти України, проти Польщі, проти Європейського Союзу. Тому що сьогодні всі ці ризики, вони вже зрозумілі, мені здається, всім, і сьогодні дійсно більшість країн розуміють пов'язані з цим ризики, звичайно, необхідно, щоб відповідально до цього ставилась і безпосередньо Республіка Німеччина. Дякую. Останнє запитання. Інтерфакс Україна. Питання до пана прем'єра Рzeczypospolitej Polskiej dotyczy ewentu, jaką ewentualność, na ile Polska widzi możliwą eskalację, jak ocenia możliwość takiej eskalacji ze strony Rosji i czy w kontekście takiej eskalacji jest w stanie i jak przewiduje, jaką ilość ewentualnie osób z Ukrainy, które chciałyby opuścić Ukrainę w takiej sytuacji, Polska jest w stanie przyjąć? Szanowni Państwo, oczywiście... I druga część pytania dotyczyła tego, czy zapora, która została wybudowana na granicy polsko-białoruskiej, czy przewidujecie Państwo ewentualnie poszerzenie jej, wydłużenie jej na granicę z polsko-ukraińską? Szanowni Państwo, dzisiaj jestem przekonany, że sytuacja jest następująca. Im bardziej zjednoczony będzie świat, świat zachodni przede wszystkim, ale nie tylko, cały świat w obliczu tej potencjalnej agresji ze strony Rosji i im większa będzie bezpośrednia pomoc w postaci sprzętu do obrony, tym mniejsze prawdopodobieństwo ataku. Oczywiście decyzja jest prawdopodobnie wyłącznie w głowie jednej osobie, pana prezydenta Rosji. Mamy wszyscy nadzieję, że będzie to decyzja, która nie doprowadzi do destabilizacji, nie doprowadzi do agresji, nie doprowadzi do wojny. Ale jak znamy doskonale starą rzymską paremię sivi spacem parabellum, trzeba gotować się ewentualnie na zły obrót wydarzeń po to, żeby on nie nastąpił. I stąd ten sprzęt obronny, który będziemy przekazywać, stąd staramy się wspierać państwo ukraińskie, animować wsparcie na arenie międzynarodowej dla państwa ukraińskiego. Co do potencjalnych scenariuszy, omawialiśmy je dzisiaj również z panem premierem, bo właśnie trzeba się szykować na najgorsze, czy to pomoc dla rannych osób, o której rozmawialiśmy, która znowu, niech mi będzie wolno powiedzieć, oby nie nastąpiła, czy także pomoc w przypadku konieczności ewakuacji części ludności. Ale tak jak powiadam, pierwszym i bazowym scenariuszem jest obrona państwa ukraińskiego przed tą agresją, która mam nadzieję, że nie nastąpi. I było pytanie jeszcze o tę zaporę. Dzisiaj nasi pogranicznicy, Straż Graniczna Polski, Straż Graniczna Ukrainy wypełniają swoje funkcje w bardzo właściwy sposób. W związku z tym nie widzę takiej konieczności, żeby dzisiaj doprowadzać do tak potężnej zapory,
której budowę rozpoczynamy dzisiaj na granicy polsko-białoruskiej. Насамперед, в першу чергу треба допомагати Україні, бо що більш зосереджені інші держави на такій допомозі, що більше така допомога з усіх сторін іде, то, а по-друге, допомога пов'язана з підтримкою української армії, то менші шанси на те, на те, що може статися ескалація конфлікту. Хоча, реально кажучи, все залежить від, по суті, однієї людини і від того, що в її голові відбудеться. Тим не менше, треба робити все, щоб мінімувати допомогу для України. І Польща також готується і на найгірший варіант, хоча я надіюся, що до цього таке все-таки не станеться. У такому випадку ми готові приймати українських поранених і їм допомагати, а також евакуювати частину громадян України. А щодо цієї запори і продовження її на українсько-польський кордон, то оскільки Польська і українська прикордонна варта виконують свої обов'язки ефективно, то не бачу такої потреби. І відповідаючи на другу частину питання, хочу запевнити громадян України, хочу запевнити наших партнерів в Польщі, що українська армія, я повторю, сильна сьогодні як ніколи. Сьогодні, виступаючи в парламенті, президент України Володимир Зеленський підписав свій указ про переведення української армії на професійну основу до 2024 року, про збільшення її бойового складу для оборони держави ще на 100 тисяч осіб, тобто доведення її кількості до 361 тисячі осіб, вже професійних військових. Тому, звичайно, хочу запевнити і громадян України в безпеці. Українська армія є надійним щитом і для українського суспільства, і, безумовно, для Європи, для наших партнерів. І, звичайно ж, ми вдячні Польщі за підтримку. Вже неодноразово Польща, як справжній партнер і друг України, проявляла себе, і навіть в складні часи, на початку російської агресії, в 2014-2015 років, Польща дійсно надавала всіляку підтримку і лікувала наших поранених, проводила протягом всіх цих 8 років реабілітацію наших військових. Звичайно, Польща приймала наших громадян у разі потреби. Тобто я переконаний, що це буде далі, тому що ми дійсно маємо вікову історію партнерства, сусідства і дійсно в складних ситуаціях завжди підтримували і будемо підтримувати один одного. Але ще раз хочу запевнити, ми з паном прем'єром сьогодні обговорювали в першу чергу дипломатичні шляхи вирішення цієї ескалації. І, звичайно, ми маємо великі сподівання на те, що ескалація буде вирішена власне дипломатичним шляхом, і нам не буде потрібно реалізовувати всі ці плани, які ми сьогодні обговорювали. Дякую. Дякую за увагу. Брифінг завершено. Пане прем'єре.